На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Віктор Поворозник. Про все найважливіше та найцікавіше за 7 днів в одній програмі. Сьогодні ви побачите. Випускникам, які найкраще здали ЗНО, вручили по 10 тисяч гривень. Учні Коломийського природничого математичного ліцею відсвяткували випускний в музеї. Міжнародне мистецьке бієнале провели у Коломиї. В нашому місті відбувся фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Понад 200 осіб на площі перед музеєм писанкового розпису виконали спільний танець. Коломийські вишиванки підкорюють світові подіуми. Школа соціального волонтера. В єдиному центрі надання соціальних реабілітаційних послуг Коломиї молоді люди за власним бажанням доглядали за дітьми з обмеженими можливостями. Ініціатива створення такої школи стала можливою завдяки співпраці громадської організації «Саме час» та, власне, реабілітаційного центру. Діана та Микола – студенти коломийських коледжів. У той час, коли їхні однолітки відпочивали, вони доглядали за хворими дітками. Але про це зовсім не шкодують. Навіть навпаки, кажуть, час, проведений з особливими дітьми, теж особливий. Спочатку я дуже боялася, як мені це піде, я не могла ніяк наважитися, але я вирішила все-таки попробувати, і це незабуваємі відчуття, я їх не можу передати, це дуже класно побути з цими дітьми, вони нічим не відрізняються від інших, від них йде доброта, любов вдвічі більше, і ти просто відчуваєш, що ти потрібний для них, вони до тебе швидко звикають, вони потребують твоєї турботи і опіки. Волонтером бути прикольно. Це відчуття, коли ти можеш комусь допомогти і не бути байдужим. Мають дітки ДЦП, розмовують сталості. Ставив інвалідний візок, дивився за старшими, поки вони гралися, грався з ними. Волейбол, там футбол, різні з ними проводив, різні ігри. Студенти, які піклувалися про особливих дітей та підлітків, об'єдналися у школу соціального волонтера. Ідея її створити належить безпосередньо реабілітаційному центру та громадській організації «Саме час». Донедавна школа соціального волонтера, така як проект, була мрією для батьків особливих діток, коли йшла мова про те, щоб відпустити діток на літнє дозвілля. Ми вирішили, що такому проекту пора жити. Спільно з єдиним центром ми залучили молодих людей, які пройшли 8 теоретичних занять, а також 2 тижні такої практичної роботи в центрі. Далі вони за власним бажанням спільно з дітками поїхали в такий літній інтегрований табір, де повноцінно, навіть, можливо, неочікувано для себе, цікаво, прикольно провели своє дозвілля. Громадська організація «Саме час» заснована трохи більше року тому. Тут об'єдналися батьки, які виховують діток з особливими потребами. Власне, їхня соціалізація і була метою створення цієї організації. І в зв'язку з цим у нас почалася наша діяльність, різні заходи, що зараз і привело до нашої школи волонтера цього року. На меті маємо продовження цього всього і плануємо залучати ще спонсорів, розвиватися далі, не стояти на місці. Після цієї школи всі дуже довго, молодь особливо, вони вже так, як вони старші, вони вже могли свої емоції, свої розповіді, це були неперевершені такі їхні емоції. І їм дуже сподобалося, вони відчули себе як звичайні люди, які можуть поїхати в табір. І це було дуже важливо і дуже гарно для них. Єдиний центр надання соціальних реабілітаційних послуг Коломиї щодня відвідують 30 дітей та 10 молодих людей з особливими потребами. До кожного треба знайти підхід, допомогти фізично та морально. Тому тут вирішили створити школу соціального волонтера, щоб допомогти дітям і залучити молодь до піклування про них. Школа соціального волонтера тривала 3 місяці, де молоді люди себе показали дуже активними, креативними, турботливими громадянами, коломиянами, які готові допомагати, долучатись, підставляти, давати руку, простягати руку допомоги і підкладати своє плече. В ситуації з нашими дітками наші діти відчули підтримку, наші працівники відчули допомогу в повсякденній роботі. Так як навіть табір був літній інтегрований табір, де вони брали участь, була школа, були практичні заняття, але школа не закінчилась, вона триває, незважаючи на літній період, на дозвіл.
дозвілля, яке вони могли би собі своїми однолітками десь відпочивати чи бути на відпочинку. Вони приходять все одно, відвідують наших дітей, допомагають. Це дуже велика допомога для наших працівників, для нашого центру, бо кожна рука, кожна робочий момент є важливим, потрібним у нашій роботі. Вихованці реабілітаційного центру тут проводять свій час, харчуються, їздять на іпотерапію, екскурсії та відпочивають на свіжому повітрі. Поряд із ними були 16 волонтерів. 9 із них поїхали з особливими дітками в інтегрований табір. Волонтерство – це стиль життя! Перший табір у рамках проекту «Коломийська академія розвитку» відбувся у Воскресинцях. Ініціатором його проведення – благодійна організація «Коник Хелп». Учасники – діти-сироти з малозабезпечених сімей, діти, батьки яких загинули на війні. Благодійну організацію у добрій справі підтримав іноземний грантодавець. Валерія – учасниця табору. Дівчинка активна, товариська, спілкується з друзями та волонтерами, танцює, співає, активно проводить свій час. Ми тут танцюємо банси, граємо веселі ігри і проводимо майстер-класи. І ділимося по командах. У нас естафети, і ми мали, наприклад, принести в ложечку воду і тако принести в стаканчик, а потім нам ще такого живчик тако давали, тако, щоб ми пили його. Тако от, я була вся липка в цьому живчику. З дітками займаються 5 волонтерів. Це молоді люди, які на рівні зі ще юними учасниками табору весело проводять час, танцюють, радіють життю і розважають своїх маленьких підопічних. Перш за все, я дуже люблю дітей, і це для мене велика радість, велика честь взагалі працювати з ними. І дійсно, коли я бачу ці сяючі очі, ці радість їхню, моя душа відпочиває і дуже радію цьому. Я член благодійної організації «Коник Хелп», і відповідно, це наш проєкт, і ми вирішили зробити для дітей такий гарний відпочинок. І я думаю, що діти дуже сильно задоволені. Волонтер, тому що я люблю приносити радість для дітей. У рамках проєкту «Академія Коломийського розвитку» це перший табір. У ньому взяли участь 20 дітей. Ініціатор проведення – благодійна організація «Коник Хелп». Власне, її волонтери і займалися з хлопчиками та дівчатками, розповідає директор благодійного фонду Назарій Тодорів. Це такий табір, який їх гуртує для початку, для великого нашого проєкту, який буде тривати півроку. У цьому проєкті ми з дітьми будемо займатися танцями, це буде англійська мова викладатися дітям, це буде виїзди десь на природу, це буде зустрічі з священниками. Також такою родзинкою цього проєкту буде заняття верховою їздою. І ми спілкувалися з психологами, з людьми, які займаються дитячим таким напрямком. Вони рекомендували саме такий набір, дасть для дітей найбільший такий розвиток. Нас підтримали закордонний грантодавець, це є Джинджер. Це ми подавали грант на Львівську освітню фундацію, за що їм дуже дякуємо. А сьогодні ще хотіли подякувати селу Воскресінцям за те, що вони приймають нас тут, в цій школі. Дякуємо цю Андрію, який зранку відслужив службу спільно з нами, з дітьми. І також хотіли подякувати сестрі Вероніці, яка допомагає нам з обідом, в себе на кухні вона готує в нас. Коломийських діток гостинно прийняли у Воскресінцях. З ними, окрім волонтерів, займався семінарист Святослав, а ранішню літургію відслужив отець Андрій Квік, священник місцевого храму. Він вважає, у сьогоднішній час особливу увагу треба приділяти духовному розвитку молоді. Ми радіємо того, що ми можемо долучитися до допомоги, бо тут є зібрані діти, котрі попали в такі обставини соціального скруту чи там сімейного. І саме що є важливе? У сім'ї є важливе виховання і сімейного типу, і економічне, і соціальне, тобто добробут дитини. Дитина на це дивиться, вона старається скласти якісь певні свої соціальні такі рамки, як вона себе у житті має потім реалізувати. Ці діти десь цього є позбавлені, і тому саме завдяки такому табору, тій програмі, який є розписаний у благодійної організації для цих дітей, воно допоможе дітям сформуватися. Так? От сьогодні ми, наприклад, починаємо табір, ми починаємо з літургії, де діти мають такий духовний розвиток, де вони закладаються засади фундаментальні для того їхнього розвитку духовного і морального. Загалом у рамках проєкту має бути ще один табір, уже для більш дорослих дітей. Його планують провести наприкінці літа. Підліткам організовуватимуть екскурсії, іпотерапію, відпочинок на природі та інші цікаві способи проведення дозвілля.
Другий єпархіальний з'їзд вівтарних та марійських дружин відбувся у Коломиї. В катедральний собор Преображення Христового завітало понад 200 дітей та молоді з парафій Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Усі спільно молились і слухали навчання від духовних наставників. Тримаємо свічки, подаємо кадило. Саме ці обов'язки усі, хто служить у вівтарній дружині, розповідає семирічний Назар. А загалом вівтарні дружини – це ті хлопці, які прислуговують священникам і допомагають здійснювати обряд богослужіння. Я тут прислуговую, ходжу тут на надіти світло, у нас є така спільнота. Якщо до вівтарних дружин належать хлопці, то марійські дружини – це здебільшого дівчата, активна молодь та дітлахи з парафії. Віталія Марія вже вдруге відвідує таку єпархіальну зустріч, каже, щоразу дізнається щось нове. На служби ходжу, і коли я в нас якісь збірки молодіжні, теж завжди ходжу. Ну, мені дуже сподобались науки. Різні добро, милосердя. Це вже вдруге Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви збирає учасників марійських та вівтарних дружин з різних парафій. Цього року понад 200 юних християн завітали у Катедральний собор Преображення Христового у Коломию, розповідає отець Ярослав Рублевський, координатор марійських та вівтарних дружин єпархії. Дійсно, тими активними учасниками при парафії, хто допомагає священнику, також марійська дружина, та яка має різного роду якісь такі свої завдання. В деяких парафіях це є, тобто дитячий хор, в деяких парафіях є якісь інші такі організаційні моменти, де вони собі самі збираються, де собі щось організовують. Є такі певні товариства. Така потреба, щоб вони розуміли, що вони десь не є на окремих острівках, на своїх парафіях, але що вони є єдині. І якраз оцей вже другий єпархіальний з'їзд відбувається, щоб показати їм на меті, що вони не є одні єдині, але вони їх багато, вони є спільнотою, повинні товаришувати між собою. Така зустріч проводиться перш за все для знайомства та спілкування дітей, пояснює отець Захар Михасюта, голова комісії у справах мирян Коломийської єпархії. Щоб діти, які збираються окремо по своїх парафіях, дуже часто думають, що вони от може самі, так? А тут разом їх зібрати, і вони побачили, що познайомилися з дітьми з інших парафій, що не вони лише такі, що ходять до церкви, а є такі інші люди, які допомагають, прислуговують, які моляться, збираються. Отець Захар – один з тих, хто читав науки для дітей. Окрім нього, спілкувалась з молоддю сестра Йосафата Кудла. Вона розповідала про згубний вплив шкідливих звичок на фізичне і духовне життя людей. Залежність від гаджетів та соцмереж. Навчити не тільки дітей молитви, літургійного життя, але також навчити їх практики, тобто робити добро і добро, яке завжди до нас повертається через наше щоденне життя і наш щоденний вибір. Окрім навчань, дітям демонстрували різноманітні християнські відео. Це запам'яталось найбільше. Мені найбільше сподобалося, як нам сестра Йосифата показувала, була ролик про вибір батька і сина. Там розказувалось було, як син потрапив, був під колію, і в батька був вибір – або врятувати сина, і аби поїд з людьми загинув, або пожертвувати свого сина і спасти 100 людей. Ми дивилися фільми, і нам вона пояснювала все. Назар у вівтарній дружині вже 8 років. Каже, завжди цікаво спілкуватись з однолітками, якщо є спільні інтереси. Хлопець каже, це дуже відповідальна робота. Здійснюю прислугу отцю, подаю кадило, здійснюю нагляд за молодшими хлопчиками, які там прислуговують, допомагаю їм, що вони не розуміють. Владика Василій Васюк каже, необхідно залучати до участі в житті церкви молодь. Адже саме юні християни та їхня щира дитяча віра дають впевненість у розвитку парафій та збереженні християнських цінностей в Україні. Наша програма є «Жива церква», «Жива парафія». Щоб то не було тільки так церква закрита цілий день, вона має бути відкрита, вона має бути жити і наповнятися молодими людьми, яким потрібно Бога відкривати. І тому раз в рік завжди ми стараємося робити такі з'їзди. Ольга Гриджук, Андрій Гарашчук, події НТК. За високі бали – гідна винагорода. Випускникам, які найкраще здали зовнішнє незалежне оцінювання, вручили по 10 тисяч гривень. Загалом 7 учнів з Коломийщини, Тлумаччини, Тисмененщини та Городенківщини отримали гроші на власні потреби від соціального кооперативу «Файні Ябка». Цей проект працює в Обертині, саме туди і запросили кращих випускників шкіл, щоб вручити гроші та заодно показати відмінникам навчання, як працюють «Файні Ябка».
Коломиянка Аліна Воробчук – випускниця 4-ї школи. Дівчина – одна із тих, у кого найкращі результати ЗНО у місті. За гідні знання отримала 10 тисяч гривень. Це такий стимул працювати, напевно, для кожного, я думаю. Учениця Товмачицької школи мріє про медичну кар'єру. Констанція Опайці з можливих 800 балів на ЗНО набрала 769,5. За наполегливу працю дівчина теж отримала премію. Несподіванка і здивування. І я думала спочатку, що мене обманюють. А потім, коли вже зрозуміла, що мені дали сертифікат, радість. Каже, за чесно зароблені купить для себе нову техніку. Планшет. Банально мрія. А от Христина Гарелюк вирішила свої 10 тисяч витратити на освіту. На вивчення англійської мови. Це дуже хороша можливість самореалізуватися, тому що це мої гроші, не гроші батьків. І я можу витратити їх на свої потреби. Здобутками доньки, випускниці Обертинського ліцею, дуже пишаються батьки. Велике значення має те, що моя дитина з сільської школи змогла показати гарний результат. Загалом 7 учнів з Коломийщини, Тлумачини, Городенківщини та Тисминичини отримали фінансову подяку за знання від соціального кооперативу «Файні Ябка». Богдан Станіславський, ініціатор соціального кооперативу «Файні Ябка», розповідає, разом із півсотнею людей інвестували кошти у розвиток файних ябок, щоб розвивати кооперативний рух. Його ідея є купляти овочі, фрукти у населення малими кількостями, щоб показати, що можна заробляти гроші тут. Хто дбає про свій сад, його можна почистити, підживити. Хто має більше коштів, може посадити новий сад. «Файні Ябка» запрацювали у Обертині, що на Тлумачині, минулоріч у серпні. Усі кошти, які заробляє комерційна фірма, спрямовують у громадську організацію «Файні Ябка», яка використовує їх для соціальних проєктів. Одним із них і є «Я будую країну», коли кращі учні мають нагоду своїми знаннями заробити перші кошти – 10 тисяч гривень за вдалий підсумок зовнішнього незалежного оцінювання. Закінчуючи 11 клас, вже отримали якусь винагороду за те, що вони гарно вчилися. Ініціатор соціального кооперативу «Файні Ябка» продовжує, зібралися, щоб не лише вручити учням премії, а ще й познайомитися із талановитою молоддю та показати їм, як працює підприємство «Файні Ябка». Технологиня Леся Зорій каже, кооператив виготовляє сухофрукти та консервації тільки цьогоріч. Заморозили, висушили і законсервували більше 12 тонн вишень. Реалізуємо в піцерії, в ресторани, в Франківщині і в Тернопіль. Підвезли на Волинь. Того року заготовляли і сливку, і яблука, груша, шипшина, калина, горобина червона. В'ялені помідори були. Ознайомився із роботою підприємства і депутат Верховної Ради Олег Березюк. А ще привітав кращих учнів Прикарпаття із отриманням премії від «Файних Ябок». Той проект, я переконаний, що він унікальний. Бо це не просто нагорода і не просто премія за працю. Це робить соціальне підприємство, яке не має власника. Власником є люди, які сюди здають свою продукцію і отримують за це кошти, підтримуючи один одного. І ці люди вирішили підтримати знання дітей. Вони вклали в своє майбутнє. Оце унікальна ситуація. До слова, «Файні Ябка» підготували ще премії, але цього разу для студентів університету імені Василя Стефаника – $1000. 500 американських зелених вручать студенту чи студентці, яким вдасться набрати найбільше балів при поступленні, а іншу половину винагороди віддадуть кращим студенту чи студентці по закінченні першого семестру. «Файні Ябка»! З Обертина, що на Тлумачині, Марина Максимів, Андрій Гарашчук, події НТК. Дівчата у вишуканих сукнях, а юнаки у білосніжних сорочках і стильних краватках та метеликах. Учні Коломийського природничо-математичного ліцею відсвяткували випускний. Цьогоріч свято особливе та унікальне, адже провели його не у стінах рідного навчального закладу, а у музеї історії міста Коломиї. Позаду іспити, зовнішнє незалежне оцінювання та 11 років, проведених за шкільною партою. 24 випускників природничо-математичного ліцею роблять перші кроки у доросле життя. Аж не віриться, що от 11 років настільки швидко промайнули. От ми вже стоїмо на порозі школи, що ми більше не повернемося туди. У кожного вже своя дорога. Такий переломний момент в нашому житті. Вже здані всі ЗНО. Ми оприділились з вузами і впевнено крокуємо в майбутнє. Пройдений один етап життя. Переходимо на наступну сходинку і будемо старатися якнайкраще подорожувати у світі. Вручення атестатів цьогоріч вирішили провести не в рідній школі, а по-особливому. Так, як це ще не робили ні в закладі, ні в Коломиї загалом, ділиться директор природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна.
довго обирали місце, де б діти відчули себе урочисто та аристократично. І зійшлись на думці – організують свято для випускників у музеї історії міста Коломиї. Щоб це справді було дуже поважно, дуже аристократично, дуже так запам'яталося дітям. Атестат про середню освіту дитина отримує раз і вперше в житті. І цей атестат дає дорогу дитині в життя. І хотілося б, щоб наші випускники, які цьогоріч йдуть у це життя, вони запам'ятали це на всю свою довгу таку життєву ниву. Від усієї душі, від усього серця хотіла би привітати випускників, привітати їхні родини, тому що 11 років проведених у стінах школи – це немало. І кожен з них залишив свою частинку свого життя у стінах закладу нашого школи-ліцею. У цій залі не може бути мікрофонів та комп'ютерної техніки. Лише справжнє спілкування та жива музика, наголошують музейники. Адже тут повинен панувати дух аристократичної Коломиї. Чистий день підтримують випускників не лише вчителі та поважні гості, а найближчі їм люди – батьки. Мама випускниці Руслана Пристич зізнається, емоції переповнюють, не віриться й досі, що діти уже йдуть у доросле життя. Перший раз, перший клас, емоцій таких не було, а зараз все сльози навертаються на очі, не знаємо як, не знаємо що. У музеї сподіваються, таку ініціативу підтримують і інші навчальні заклади. До слова, започаткували ще й спільний з випускниками проект. Кожен залишає у музеї на згадку свій улюблений підручник з підписом. Зберігатимуть книги у фондах. Як то кажуть, на згадку нащадкам. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Коломия Арт – міжнародне мистецьке бієнале – відбулося в Коломиї. Цей проект покликаний усебічно розвивати сучасне мистецтво та авторів сьогодення у різних жанрах. Живопис, графіка, скульптура, інсталяція. Власне, з такими проявами мистецтва можна було ознайомитися під час бієнале. Творче подружжя Довіраків приїхало на бієнале у Коломию з Івано-Франківська. Голова сімейства Валерій Довірак каже, для них це важлива подія, адже він народився у Коломиї. І презентувати свої роботи у рідному місці завжди відповідально. Зізнається, формат виставки припав до душі. Галерея поставила умову 50 на 50 і на полотні. Все інше ми були не обмежені в композиції, в кольорі, в тематиці. Я взяв такі філософські, як коломийські візерунки, пророк. Міжнародне мистецьке бієнале «Коломия Арт» об'єднало майже 180 митців різних жанрів – художників, театралів, музикантів з України, Польщі, Італії та Німеччини, розповідає засновник культурологічного проєкту «Коломия – наше місто» Михайло Петрів. Близько 180 митців – це художників широкого розумінні, театралів, музикантів беруть участь у цьому бієнале. Мистецьке бієнале у нас представлено широко. Це і виставка живопису 50 на 50. Тут присутні 128 картин, це 64 художники, які представили свої по дві роботи. Далі у нас є виставка графіки і батіку, де є 15 митців, виставка скульптури, де є представлено 15 митців. Публічне представлення проєкту відбулося навесні цього року. Його ініціаторами та фундаторами є кілька мистецьких організацій та творчих особистостей міста. Це мистецький центр «Світовид», культурологічний проєкт «Коломия – наше місто», фестиваль «Коломийські мініатюри», незалежна мистецька молодіжна організація і відділ культури Коломийської міської ради. Не оприділена якась аура, енергетика стягує саме до міста уже століттями людей, мистецтва. Коломия сьогодні має величезну честь відкривати це міжнародне бієнале, тому що мистецтво, культура і особливо живопис, сьогодні дуже багато картин з різних куточків, як з
світу, так і України представлені на виставці даній. Любов, яка вкладена в кожну картину митцем, створює особливу енергетику і не тільки для цього залу, вона створює особливу енергетику любові для нашого міста. І таких заходів треба робити якнайбільше і частіше, тому що саме любов, мистецтво, краса буде народжувати нових добрих людей. В рамках проведення бієнале відбулася виставка живопису «Коломия 50/50». Така ідея належить художникові Олегові Лобураку. Він запропонував багатьом митцям створити свої роботи на полотні саме розміром 50/50. Цей рік, 2018, він для мене особливий, ювілейний. Мені 50, і я запропонував персональну виставку, фестиваль для дітей, коломийські мініатюри. І тепер основне, це я запросив своїх 50 друзів з мережі Фейсбук, художників, щоб вони дали кожен цей бієнале дві роботи 50/50. І всі відгукнулися, і ще доєдналися до них, почали дзвонити, проситися, і ми щиро всіх запросили. Загалом виставка поєднала 128 робіт як місцевих митців, так і художників з інших регіонів. Наталія Хмелевська, керівник студії «Казка» в Одеській області. Там займаються дітки від 4 до 15 років. Вони створюють роботи в різних жанрах. Ділиться керівник. Це живопис, графіка, скульптура, аплікація. Для бієнале у Коломиї свої роботи надали 11 дітей. Ми познайомилися із Михайлом Петрівим, і він запропонував зробити спільну виставку. Ми тут були у березні, і на цій виставці я отримала запрошення приймати участь у дитячому бієналі вже разом із дорослими митцями. Наприкінці заходу усі учасники бієнале створювали спільний художній твір «Коломия Арт». Родзинкою дійства стали гран-прі. Приватні особи, фірми та організації визначали найкращі, на їхню думку, твори та нагороджували авторів грошовими преміями та подарунками. Після дебютного бієнале організатори анонсують – така міжнародна мистецька зустріч відбуватиметься у Коломиї кожних 2 роки. Ольга Хириджук, Андрій Гарищук для подій телеканалу НТК. День молоді відзначили у Коломиї. Це свято встановлене на підтримку ініціатив молодіжних організацій і об'єднань України. І загалом вважається святом усіх молодих людей. Відзначають його в останню неділю червня, починаючи з 1994 року. В Коломиї теж відбулося святкування, футбольний турнір, турніри з шашок та шах, перегляд кінофільмів «Просто неба». А вже згодом у студентському сквері розпочалися урочистості, де відзначили найкращих молодіжних лідерів міста. Згодом відбулася молодіжна вечірка. Остання неділя червня, ми святкуємо День молоді. Ну що, прекрасний День молоді у нашому студентському сквері, що як прекрасно вспіялося. І ще дякуємо те, що погода у нас сьогодні сонячна настала, а не дощик. Набагато більше людей збереться, ми за це вболівали і чекали на це. Продовж року люди, молоді люди брали участь у різних нових проєктах, які доводили їх до ладу, відкривали нові громадські організації, які працюють власне у коломийському соціумі, допомагають людям і проводять різні заходи. Якби старість могла, а молодість знала, то все було б добре. Інколи молодим людям бракує знань. Інколи бракує досвіду. Ми, старші люди, готуємо собі зміну. Насправді ця зміна, ви, молоді люди, ви вже дуже активно влилися в наше життя. В життя нашого міста, в життя нашої країни. І це дуже тішить. Направду, дуже багато хороших речей зроблено з ініціативи молоді, за участі молоді і для молоді. Привітати вас з цим справді прекрасним святом. Воно надихає, воно дає наснагу і віру в світле майбутнє. І ви будьте переконані, що ви справді найкращі. Молодь, яка хоче чимось займатися, вона займається, вона знаходить, вона йде на контакт до влади, вона йде на контакт до організації, вона йде на контакт до спорту. Живіть, нехай над вами буде сонце, світле небо. Ви є поштовхом
нашої нації. Я зичу вам здоров'я, щастя, успіху. Тримаємося. Хочу вам побажати більше натхнення, щоб організовувати такі гарні заходи, які зараз тут є в цьому парку. Якогось натхнення, кохання, вірних друзів і сповненого ентузіазму, якихось вчинків. Здоров'я, щастя і любові. Всього самого-самого, бути завжди щасливими, красивими. І любити світити один одного. О, і любити один одного. 100 метрів творчості. В Коломиї відбувся фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Це вже вшосте головну вулицю міста заполонило мистецтво. Актори на ходулях, дзеркальна людина, лазерні дракони, а ще розпис стін, вуличні музиканти, виставки фото та живописних робіт. Усе це могли побачити містяни та гості Коломиї. Соломія приїхала з Івано-Франківська на Коломийську артвізію вже вдруге, аби прикрасити сірі стіни яскравими фарбами. Людям оточуючим, чим подобаються якісь такі веселі картинки більше. Не такі, про які нам варто дуже довго задуматися, постояти, а такі якісь, ти проходиш повз і воно тобі просто настрій робить. Художниця продовжує, відтепер на Валовій у Коломиї житиме подорожувальниця. З мапою, яка от дійшла до ратуші і шукає дорогу, куди ж її податися, які пам'ятки подивитися. Тобто така туристка. Загалом під час артвізії створили ще кілька стріт-арт-об'єктів. Зокрема, графіті прикрасили приміщення пошти та огорожу, де триває будівництво. Окрім цього, на артвізії була насичена музична програма. На фестиваль завітали колективи з Івано-Франківська, Львова та Чернівців. Під час фестивалю діяла фотовиставка, де були роботи як професіоналів, так і фотографів-аматорів. Також на артвізії мали змогу демонструвати своє мистецтво поети. Для них організували літературні читання. А для танцівників не лише вуличних спортивних танців, а різножанрових колективів організували танцювальні батли. Я, до речі, вперше на фестивалі «Артвізія». Мені дуже подобається, дуже багато є хороших майстрів, дуже такий він получається, даже колоритний цей фестиваль. Це все дуже класно, але якби ми змогли зробити один грандіозний фестиваль раз у рік, було б набагато краще, ніж багато і потрошки. Ходулістство сильне, на «Артвізії» вже постійний гість. Актор вправно втримує рівновагу на ходулях, при цьому ще й жонглює. Я тут уже третій рік поспіль, і кожен рік щось міняється, щось нове з'являється, щось доповнюється. Ну, з'являються незвичні персонажі, якісь нові, класні, яких не було раніше. І це насправді дуже приємно, і хочеться кожен рік знов і знов і знов приїжджати і отримувати масу задоволення від цього чудового свята. Окрім ходулістів, на фестивалі перехожих розважали міми. Це вже традиційні гості артвізії. А от дзеркальна людина тут вперше. І новий проект, це дзеркальна людина. Він буквально тиждень назад був презентований в місті Чернівцях. Михайло Вовк, керівник компанії, яка займається організацією різноманітних заходів. Власне, до нього та інших учасників групи міська рада вкотре звернулась, аби допомогти креативно спланувати фестиваль «Артвізія». Кожен фестиваль він особливий, вся команда працює над ідеями, над створенням, щось нового додає. Фестиваль «Артвізія» у Коломиї відбувається уже вшосте. Спочатку це була ініціатива громадських активістів. Їхню ідею підтримали у міській раді, пригадую, перший заступник міського голови Сергій Коцюр. Тоді вуличне мистецтво пропонувалось як альтернатива стихійній торгівлі у середмісті. Ми знаємо, що в нас дуже багато речей, пов'язаних з стихійними явищами. Стихійна реклама, стихійні афіші, стихійна торгівля. І самі організатори, коли задумували цей проект, запропонували, чому на 100 метрів це б не мало бути замість таких стихійних явищ, саме мистецькі явища. Можливо, це будуть стихійні, вуличні, але це буде красиво і мало би просто приносити користь і радість коломиянам. Вже 2 роки опікується фестивалем Коломийська міська рада. Власне, з міського бюджету виділяють кошти для проведення дійства. Організатори діляться, цьогоріч долучились до фінансування чимало спонсорів та підприємців Коломиї. Міська рада частково фінансувала фестиваль, частково ми залучали спонсорів. Ми дуже раді, що в місті є такі бізнесмени і люди, які готові допомагати, готові нас підтримувати, тому що дійсно фестиваль коштовний.
Однак сказати, скільки вартує організувати таке свято для містян, працівники ратуші поки не можуть. Скільки коштів десь міського бюджету для організації цього фестивалю? Зараз я вам боюся сказати, щоб я вам зараз, ну, тобто назву суму, тому що то більше до відділу інвестицій. Сума, також вона Як ніхто не знає, скільки пішло грошей? Офіційний запит, потім достане міську раду, бухгалтерія дасть вам звіт. А родзинкою шостої артвізії стала ніч містики. У абсолютній темряві відбулися театр тіней та лазерне шоу. Ольга Гриджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Флешмоб у середмісті Коломиї. Понад 200 осіб на площі перед музеєм писанкового розпису виконали спільний танець. Власне, так відбулося відкриття хореографічної частини фестивалю «Артвізія». Підготувала постановку керівник студії танцю «Агілас» Ірина Мельничук. Це вже вдруге студія танцю «Агілас» долучається до проведення фестивалю «Артвізія» у Коломиї. Минулоріч танцівники теж готували для фестивалю вуличних мистецтв флешмоб. Щоправда, тоді він не був таким масштабним. Близько 100 дітей долучились до дійства, пригадує керівник студії танцю «Агілас» Ірина Мельничук. Цьогоріч флешмоб майже вдвічі більший. Ми безмежно вдячні насамперед і Яні Василовській, яка нас підтримала, як також міській раді. Надіємося, що порадували коломиян. Ірина Мельничук, автор постановки масового танцю, ділиться, працювали близько 3 тижнів. Спочатку це були моменти окремих груп, тому що дуже велика кількість. І вже в останній тиждень ми плідно працювали над ним. Я дуже рада, що цього року не тільки «Агілас», наша студія танцю задіяна, прийняли участь і театр танцю «Ерідан», і зразковий ансамбль народного танцю «Дивограй». Це моя любова пісня, і це дуже круто. Це класно танцювати, виступати. Ірина Мельничук ділиться, постановка народилась в її серці. Перш за все намагалась відчути, що подобається сучасним танцівникам, молоді і дітям. Все йде, якби можна сказати, не від голови, а ну, від серця. На чому душа лежить. Дивишся вже і по дітях, щоб їм краще було, що вони більше хочуть. Учасники виступу зізнаються, емоції неймовірні, а те, що така велика кількість людей злагоджено танцює, дає сили і натхнення надалі розвиватись. Це неймовірна атмосфера, дим, цей настрій саме. Круто і кльово, і взагалі ми дуже раді, що ми змогли поучаствувати в такому флешмобі. Це дає змогу розвиватися місто, розвиватись молоді в місті. До слова, студія танцю «Агілас» лише за останні кілька місяців отримала 2 гран-прі на фестивалях «Буковина Фест» у Чернівцях та «Зорепад» у Коломиї. Також відвідували Станіславів Денс фестиваль та інші фестивалі, на яких були і перші, і другі місця. Головне, що діти люблять це. Наразі в колективі «Агілас» займається понад 100 дітей у різних вікових групах. З ними працюють кілька хореографів. У нас є такі стилі танців, розвинуті як хіп-хоп, джаз-фанк, денс-хол, контемперері, джаз-модерн, ну також і для дітей дитячий танець. Діє колектив при Народному домі у Коломиї та в хореографічному залі на Мазепи 43. Безвізовий режим. В Україні вже рік громадяни вільно подорожують Європою. Це допомагає як і самим українцям відвідати бажані міста, так і полегшує роботу фірм, які надають послуги у цій сфері. Де українці планують відпочивати і чи допомагає цьому безвіз – далі в сюжеті. Куди планують їхати і чи допомагає безвізовий режим громадянам України, ми вирішили запитати у самих мешканців міста. У нас вже всі члени родини мають паспорти, але ми ще не користувалися. Ми зараз стараємося літом використати, поїхати відпочити з сім'єю. До Єгипту ми б хотіли. Ми вже були раніше і нам дуже сподобалося, і ми б хотіли поїхати цього літа відпочити. В Італію. В Італію, на море. На море. Пуля. У нас триває безвізовий режим. Скажіть, будь ласка, чи він вам допомагав виїжджати, чи ви по ньому вже відвідували країни? Ні, не допомагав поки що. Не все в планах. Так. Ні, не їздив. Паспорт є, але не їздив. Я задоволена цим візовим режимом, бо якщо я не поїду, то в мене 6 дітей, хтось з дітей поїде. Ні, не користувався ще.
Незважаючи на те, що багато хто з мешканців міста ще не встиг скористатись безвізовим режимом, подорожувати Європою стало легше. Не потрібно виробляти візи, оплачувати послуги візового центру, достатньо мати тільки біометричний паспорт. Безвізовий режим полегшує роботу і самим туристичним фірмам, адже тепер потрібно готувати набагато меншу кількість документів. Завдяки спрощеній процедурі зросла і кількість туристів, стверджує власник туристичної фірми Петро Кондрук. Ми бачимо значний збільшення обсягу самих і подорожувань і також авіатранспортом через кордон. За офіційною статистикою, тільки от за ці місяці безвізового режиму збільшення авіаперевезень відбулося десь на рівні 50%. По автобусах, а також наземного транспорту статистика не ведеться, але я думаю, що це також як мінімум збільшення до 50%. Але не дивлячись на це, правила ніхто не відміняв. Конкретно людина мусить сказати прикордонному офіцеру, який провіряє документи, куди вона їде, яка мета цієї подорожі. Вона обов'язково повинна мати з собою фінансові засоби. Тобто вона мусить мати резервацію готелю, якщо вона їде до готелю, або вона мусить мати контакти людини, приймаючої сторони, якщо вона їде до когось в гості. Найголовніше для туриста – це ціна і якість. Українці вибирають країни, де можна гарно відпочити, з високим рівнем сервісу та за невелику ціну, розповідає пан Петро. В першому місці в наших громадян за популярністю це, звісно, Туреччина. І з її системою все харчування, все включено із сервісу. Тому що люди зразу оплачують, скажімо так, конкретну послугу за проживання в готелі. І вони отримують все включено. Друге місце розділяють між собою Єгипет або Болгарія. Популярні також ще країни Греція, Іспанія та Чорногорія. Соломія Мардарович, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Коломийські вишиванки на світових подіумах сукнями та сорочками торгової марки «Лелітка» захоплювались в Іспанії. Дизайнерка Ірина Гладуняк повернулася з Барселони, де для тамтешніх поціновувачів моди продемонструвала вишиваний одяг, створений у Коломиї. Показ відбувався у рамках міжнародного арт-фестивалю «Вишиванка як код нації» за підтримки Генерального консульства України в Іспанії та Міністерства культури України. А це, напевно, подарунок долі, скоріше всього, так. Про те, що її одяг подобатиметься, його із задоволенням купуватимуть. Дизайнерка Ірина Гладуняк із Коломиї лише мріяла. Розповідає, коли з командою тільки розпочинали створювати вишивані сорочки та сукні, справи дуже поволі просувалися вперед, через це інколи навіть опускалися руки. Та каже, тепер про Лелітку знають не лише в Україні, а й далеко за межами. Взимку моделі у вишиваному одязі з Коломиї дефілювали Чукаським подіум у США. А днями у Іспанії. Там Ірина Гладуняк та ще 8 дизайнерів з України представили свої колекції. Нову колекцію ми створили спеціально для Іспанії. Ми застосували натуральні тканини сальон, яскраві кольори. І, звичайно, родзинкою виходу моделей було поєднання до образу сумочок і капелюшків ручної роботи. Торгова марка «Лелітка» представила в Іспанії 10 суконь. Ірина Гладуняк продовжує, там отримали багато схвальних відгуків від різноманітних торгових комплексів та арт-галерей. Наша колекція – це безпосередня розповідь про романтичну дівчину сучасну, яка любить життя. І все це побачила Іспанія, все це побачили гості заходу. Вони були надзвичайно вражені, адже ми застосували тільки натуральні тканини, і в нас тільки був льон, і кольорова гама їх вразила дуже. Це не була така спокійна традиційна вишиванка. Нам запропонували багато умов для співпраці. Зараз дизайнерка разом із командою «Лелітки» шиють нову колекцію. Ірина Гладуняк каже, створення сукні чи сорочки – інколи дуже тривалий процес. Якщо це машинна вишивка, це швидше до тижня часу, до двох, а коли вже ручна, то, звісно, десь до місяця часу, залежно від складності. Ми працюємо над новою колекцією, але поки що розказати щось таке ми не можемо, бо не любимо наперед згадувати. Все це, думаю, найближчих 2-3 місяці ви це зможете побачити. А ще, продовжує Ірина Гладуняк, новий вишиваний одяг від «Лелітки» швидше вдається продемонструвати за кордоном, бо зробити це в Україні, на жаль, складно. Дуже погано, напевно, є той момент, коли за кордоном участь, вона є набагато дешевша або безкоштовна в порівнянні з Україною. Тому нам представити свою колекцію вишиванок за кордоном виходить якось легше, ніж у нас в Україні.
Та такі реалії представники торгової марки із Коломиї намагаються використовувати позитивно і для себе, і для рідної країни. Наша головна мрія – одягнути кожну країну в українську вишиванку. І ми наполегливо, вся команда літки йде до цієї мрії. Андрій Гарашчук, Марина Максимів, події НТК. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua, а також у мережі Facebook на наших сторінках. До зустрічі!